Шановні земляки, мої щирі вітання. Це Медіаклуб, і ми продовжуємо наш новий проект, тематичний проект «Допоможи селу». В нашій студії члени постійної комісії обласної ради з питань АПК, земельних відносин і розвитку села. Пані Ірина Костюшко, ви голова комісії, Максим Мірівчук, ви заступник голови комісії, і Остап Маленюк. Тобто ядро цієї комісії, знову ж таки, як ми тоді говорили, виїзне засідання комісії авторитетної, аграрної. Шановне товариство, я хочу вам насамперед подякувати, тому що завдяки вашій ідеї ми зробили новий проєкт, є телефонна гаряча лінія, ми зробили ролик. Давайте ми на початку подивимося старт нашого проєкту «Допоможи селу», про що ми сьогодні поговоримо. Отже, дивимося наш новий ролик. Село ніколи не підводило Україну, не підведе й цього року. Якщо ви працюєте на своїй землі і потребуєте підтримки, поради, захисту, зверніться на гарячу лінію постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин і розвитку села за телефоном 067 235 43 52. Ось такий телефон, і сьогодні ми поговоримо про те, як і чим допомогти селу. Пані Ірино, у вас, як завжди, багато нових ідей є, от, тому давайте стартуємо із вашого вступного слова. Тема очень актуальна на сьогоднішній день, тому що ми розуміємо, що наша країна сильна, наші сильні села в нашій країні. Але я хочу почати з того, що, ви знаєте, багато десятиліть відбувалося збирання людей в міста. Для собирания людей города там были главные два условия. Это работа, это был досуг. Тем самым планомерно ослаблялись села. И на сегодняшний день с лица карты исчезает от 10 до 12 сел в год. Это по Украине? По Украине, да. Село держится на ком? Это на людях. Люди, которые прежде всего любят свою землю. Люди, которые осмысленно выбирают работу на этой земле. Которые не сдаются. Таких людей осталось мало. Необходимо уже новое поколение крестьян. Для того, чтобы было новое поколение крестьян, необходимо создать те же условия, что и в городе. Как я говорила в начале, что это досуг, это работа. И здесь вот необходимо вот эти моменты, на эти моменты и основное как бы, да, усилие направить свое. Что такое работа? Работа – это благоприятные условия для инвесторов в наших селах. Если мы создадим людям благоприятные условия для инвесторов, соответственно, будет работа. Что такое досуг? Досуг – это спортивные клубы. Это должно уделить внимание футбольным полям, должно уделить внимание привлечение каких-то тренеров в села. И вы помните, как раньше, да, сначала днем мы в выходные поиграем в футбол. Я добре пам'ятаю, тому що в селі було футбольне поле, баскетбольний майданчик, волейбольний, де грали старі, малі і таке інше. І життя вирувало. Да, днем на жаль, помаленьку воно з'їхало і зараз, по суті, штилі затишчя. Днем поіграли в футбол, а вечером куди пішли? В сусідню. Сінню деревню на дискотеку. Вот это такой момент. Або на индийский самом... фильм батосерийный. Ну, сейчас уже, кстати, заменили телевизор. Добре, але ми всі розуміємо, що багато років селом практично мало хто займався. Ну, на словах ніби займалися, але насправді не до кожного села руки доходили. Ви добре знаєте, Максим, і ви, Остапе, теж, що дуже багато проблем на селі. Я це кажу з великим жалем, як сільський житель. От ви кажете про нове покоління. Ну, я себе не вважаю вже в літах новим поколінням, але я просто знаю, скільки проблем побутових, медицина, культура, про що ви говорили, спорт. Працевлаштування – це такий навіть не букет, а такий, мабуть, клумба проблем. От. І давайте говорити сьогодні, ну, про все не переговоримо, але якісь моменти, які, з якими ми почнемо. От якби ви були міністром аграрним чи президентом, от, що ви починали, Максиме, на селі? З чого починали? Ви знаєте, ну, проблем багато, і вони всі... Вибачте, що я так кажу, бо заступник голови постійної комісії обласної ради – це теж дуже високий рівень, безумовно. Дякую, будемо старатися досягти вашої довіри. Питань дуже багато і проблем дуже багато, але можна виділити декілька напрямків, які є найважливіші. Це медицина, освіта. І хотів би звернути увагу на медицину, бо якщо село найвіддаленіше від районного центру, то немає можливості і придбати ліків, і звернутися за кваліфікованою медичною допомогою. І в бюджеті у нас, в державному бюджеті, не передбачена стаття на освіту, окрему освіту на селі, в місті, медицину на селі і в місті. Тобто їх треба розмежувати. Розподілу немає, розмежування. Немає.
Тому для сільської медицини необхідно виділити окрему статтю в бюджеті для того, щоб ці кошти йшли на спрямування на підняття медицини на селі. Це реально зробити? От ви і Одвій Остапе, чи реально сьогодні за умов, по суті, ну, складних фінансових, і бюджет тріщить, тобто на все не вистачає, чи можна це зробити? Я не кажу якісь додаткові кошти, але чи можна розділити хоча б це тобі, це місто, це село, чи це нереально? Ну, пріоритетність визначаємо якраз ми. Тобто відбувається в цій каденції якраз такий унікальний момент, що в незалежності від приналежності кожного з нас до певної політичної сили, ми об'єдналися заради однієї мети. От я вам хочу сказати, я про це довго мовчав, але мені це дуже імпонує, думаю, це люди помітять, тому що тут є три різні політичні сили, ми навіть не називаємо які, тому що ви чи не вперше об'єдналися заради дуже благородної високої мети, от врятувати село, так, допомогти селу. І тому честь вашим силам, вашим політичним силам, партіям, які делегували вас і от зробили просто приклад того, як можна блок Петра Порошенка, Самопоміч, так, і Свобода от утворили єдину, ну, коаліцію аграрну, так би мовити. І це дуже добре, по-моєму. Оце і та реальна сила, яка може село підняти. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати Василю Миколаєвичу, керівнику обласної державної телерадіокомпанії. Давайте будемо селу допомагати. Тому що він, як погодився, він зрозумів проблему села. І обласна державна телерадіокомпанія буде ретранслятором наших ідей, нашого розуміння села. Але без вас, я звертаюся до кожного, хто на даний момент відірвався від своєї повсякденної роботи і знайшов вільну хвилину, щоб подивитися, що там відбувається у світі. Мабуть, напевне, ви думаєте, сидять там депутати, поодягали піджаки, звідки вони можуть знати реальні проблеми села. Насправді, ми всіх проблем не знаємо. Тому я звертаюся до кожного мешканця у найвіддаленішому селі Житомирської області. Якщо у вас є якась проблема, якесь питання, ми вам обіцяємо, що ми приїдемо в будь-яке село, зробимо, візьмемо з собою телеоператора, відзнімемо цю проблему і будемо її реально вирішувати. Звертайтеся до нас, тому що без вашої підтримки, без ваших звернень, і ми я не зможемо підтримуючи вас, значить, я прошу режисерів, у нас є ось ми ролик щойно демонстрували. У нас там є телефон мобільний, так, це телефон гарячої нашої лінії. Так. То, дівчатка, я прошу, щоб постійно протягом передачі цей телефон у нас внизу світився, так, щоб люди вже сьогодні під час передачі могли, можливо, виникнуть питання навіть по ходу трансляції передачі. Пані Ірино, ви почали із, можливо, із найбільш такої болісної чи однієї з найбільш таких болючих проблем для села – медицина. Ми добре знаємо стан медицини на селі і стан здоров'я сільських людей, який в місті потребує, бажає бути кращим. От. Чи є якась така в області, ну, умовно кажучи, така медична карта, наприклад, село? Що в нього там, медпункт був чи нема, там лікарня якась там дільнична чи якась інша десята. Тобто, от я сьогодні їду на роботу, на зупинці біля міста стоять дві бабусі, вони їдуть у сільську раду там свої питання вирішувати. Ну, мабуть, так само люди їздять за таблетками в аптеку, там, за іншими. От. Чи можна, таку, якщо нема, зробити таку розгорнуту в розрізі сіл наших селищ? От. Що там в плані медицини, що там ескулапи роблять чи можуть зробити для бідового села, яке просто потребує порятунку? На першому місці здоров'я. І здоров'я в селі – це важливо, тому що це люди, які працюють багато, які тяжко труд і яким потрібно за собою слідити. Звісно, ви затронули тему медикаментів, і тема вона насущна, тому що люди, наприклад, живе в селі, територіально буває, знаходяться 20 км від аптек ближайших, а то і більше, то необхідно обеспечити от першу медицинську допомогу. І проблема аптек, вона существує. Тяжело там бабушці, яка, наприклад, заболіла, приїхати в Коростень там або ближайший город і купити собі медикаменти. Поэтому вот у нас Максим очень предложение хорошее, он сегодня озвучил перед передачей, я бы хотела, чтобы он присоединился к нашему разговору по обеспечению медикаментов именно на селе. Ну, є такий проект, він буде зроблений як проект рішення на сесію обласної ради, що дозволить... На найближчу чи на ми не встигнемо на найближчу, але на наступну сесію... Але сама ідея така є. Є. Щодо
дати можливість медичним акушерським пунктам торгувати ліками першої необхідності для того, щоб в будь-який час людина могла придбати ті ліки, бо не в всіх в селах є аптеки. І при акушерських пунктах, ну, тут треба розібратися з законодавством, є ліки, які не потребують обов'язкового ліцензування, тому будемо намагатися щодо цього прийняття рішення щодо можливості продажу ліків першої необхідності в пунктах, в акушерських пунктах. От я от постійно, вибачте, але я як картинки постійно із свого реального життя от подаю. Їду нещодавно теж з роботи, значить, в центрі села невеличкого, де 500 жителів, стоїть хрест такий великий, історичний, в рушниках, там люди вшановують, як місце таке святе для них, і стоїть автолавка, продають насіння. Людям, щоб люди не їхали в село, там, купити насіння і так далі. Чому б не привезти, скажімо, якусь виїзні бригади аптечні? Цитрамон, Дарницький, інші такі найбільш необхідні, першої необхідності ліки за нормальними цінами, бо я коли прочитав нещодавно, що медичний склад медпостачання в 500 разів збільшував ціни на деякі ліки, я прочитав заяву голови обласної ради ось цими днями, я був шокований. Людей не вистачає елементарно грошей на найнеобхідніше, а тут ціни на необхідні ліки, найбільш необхідні, 500 разів завищені. Це, ну, слово таке, не хочу перед вами, депутатами, вживати. От чи можна організувати ось такі, може це така утопічна ідея, але наскільки це реально? Це, ну, фармацевтичний бізнес, ліцензіонний від діяльності, і там є определені требування по реалізації медикаментів. Це саме головне – створення умови для їх хранення. На сьогоднішній день по ліцензіонним умовам запрещена виїзна торговля, як це було, помните, раніше виїжджали також аптеки, там в мікроавтобусах продавали медикаменти, уже давно, вже много-много років запрещена по ліцензійним условиям виїзна торговля медикаментів. Ну, це правильно, тому що головне не навредити, а якщо виїжджають, які термінлабільні медикаменти, їх потрібно хранити в холодильнику, то, відповідно, вони втрачають вже своє качество. Ну, от у Максима, насправді, ідея, вона дуже така, знаєте, ну, якась така свіжа, нова, і в той же час вона реальна, щоб дозволити ФАПам продавати медикаменти першої необхідності, щоб перше, то, що людям не потрібно їхати в міста в аптеки, друге, то вже, опять же, це дополнительні можливості наповнення бюджету. Якщо все, ФАП є в селі, так, якщо є, а якщо його переважно немає? Як правило, ФАП є на території села, або на території нескільких сіл. Це територіально доступно людям і пожилого віку теж. Там, де не міряють давлення, там, де не по медикаменти якісь. Ну, от вже перша ластівка якась обнадійлива є. От, пане Остапе, ми тут такий довгий перелік, в мене є те, що пані Ірина говорила, от школи, от малокомплектні школи. Ну, ми всі знаємо, тут немає потреби воду у ступі товкти, що таке школа для села. Це все. Там дітки, там батьки, там це вчителі, це робота. І я вже не кажу, можливо, це інше питання про рівень освіти. Я думаю, що він і в місті не дуже вищий і кращий, але тим не менше. От школа, як стержень, як церква, тримала і тримає село. От що робити в плані освіти на селі? Які тут позиції, ідеї, от, пропозиції вашої постійної комісії, зокрема вашої? Ну, ще, здається, в кінці минулого року було закуплено частину автобусів для того, щоб з сіл, де будуть школи скасовані, закриті, забирати дітей. І вони школи їздять, так, бо я вони їду, бачу, жовтий стоїть пазік, дітки, це в Левків, в середню школу, дітки курсують так вздовж траси. Спасибі, що ви це зробили. От, але ситуація наступна. Якщо дійсно, повторюсь, якщо існує якась проблема з закриттям школи в якомусь селі, а мешканці села знають, що там гарний викладацький склад, що там дійсно набагато вигідніше і для заради оптимізації не треба закривати цю школу, то ми вийдемо, вивчимо проблему і зупинимо, якщо це рішення дійсно, ну, не ефективне. Ось на екрані вже нам дякую за те, що ви так оперативно відреагували. Телефон гарячої лінії. Це телефон
гарячої лінії, за якою можна вийти на вас, так, на постійну комісію обласної ради. Я думаю, що ми анонсування цієї гарячої лінії просто посилимо, тому що людям, можливо, ще не до цих телефонів поки що, бо вже практично посівна почалася, вже люди, попри всі там погодні моменти, вже на городах і біля хат, прибирання йде повним ходом. Культура, пані Ірино, це теж така прірва, яку треба піднімати, треба латати цю таку диру. От, що в цьому плані? В плані дозвілля, будинки культури, клуби, оті, можливо, дискотечні майданчики, яких, можливо, і немає в селах, але тим не менше. Бо хоча багато хто з молоді виїхав, ви це, на жаль, говорили, але все-таки є ще не вмерла Україна, і ще не вмерло село, і ще молоді. А молоді треба кудись енергію подівати. Ми ж пам'ятаємо, хлопці, як ми були молодшими трохи, то все, енергетика була просто зашкалювала. От треба кудись зідівати. Що робити тут? Для гармонічного развития нужно развиваться во всех направлениях. Это духовное, это эмоциональное, это интеллектуальное и физическое развитие. Не может только человек работать, да, и не отдыхать. Не может человек только отдыхать и не работать. И культура это является как духовным нашим развитием и эмоциональным развитием. К сожалению, сейчас в селах, как правило, клубы в состоянии, ну, не лучшем, а даже можно сказать, что в аварийных состояниях, их необходимо ремонтировать. Например, я столкнулась ситуация, что в клубе течет крыша. Вызвали мы сметчиков, вызвали мы подрядчиков, они, чтобы посмотрели и посчитали, сколько стоит крыша. Но они вынесли еще, в общем-то, хуже диагноз, сказали, что крышу тут не отремонтируешь, весь клуб в аварийном состоянии. Вот такое, как правило, состояние, в общем-то, клубов в наших селах. Поэтому необходимо выделять деньги для того, чтобы можно было отремонтировать, для того, чтобы можно было куда людям пойти на праздники и пойти на дискотеку вечером. Мы же знаем, что зимой, как правило, в селе чем заниматься? Дом, квартира, дом работы и не более того. Зимний период – это наиболее важный такой, знаете, как бы возможность для жизни молодежи. Якщо вести мову от за рамками от фінансування, за рамками бюджету, тому що коштів не вистачить, ми реалісти, я так думаю. От, ясно, що в кожному селі майданчик не збудуєш, це не ті фінанси у нас, держави, в області, щоб так можна таку собі розкіш дозволити. Що може громадськість? От, я пам'ятаю, років 6-7 назад я особисто, даруйте за нескромність, був ініціатором проєкту «Подаруй селу книгу». І я передав свої 6 чи 7 тисяч своїх особистих книг, залучав письменників, залучав громадські, спілку письменників і так далі. Ми передали порядку десь 6 чи 7 тисяч книг у сільські школи, сільські бібліотеки. Це були книги історичного спрямування, патріотичного, про історію України, художні книги, тобто цінні книги. Не такі, що «На тобі Боже, що мені нагоже». Може, варто цю акцію знову через 7 років відновити, тому що час іде, і сільські бібліотеки, вони, мабуть, і сільські, і в школах теж, вони, мабуть, не можуть такою кількістю книг похвалитися, як ви думаєте? Взагалі, що може громадськість? Дуже хотілося б свої плечі теж підставити. От в рамках нашої спільного проекту допоможе собі. Ну, ти саме писали, ідея хороша, собі книгу для села. Ведь ми многі, наприклад, прочитали книги, які в городах лежать, вони нікому не нужны. Ми ж Донбасу хлопцям допомагаємо постійно, нашим десантникам теж, то чому б і тут теж. Я думаю, що там теж фронт своєрідний, продовольчий фронт. Тому що не буде хліба, то тоді хто буде тих хлопців на Донбасі, що вони будуть... Ну, вот идея хорошая, собери книгу для села. Можно такую акцию организовать, просто выездные какие-то машины, которые могут собирать книги в города. Вважайте, що ми сьогодні з вашої згоди, так під вашим, знову ж таки, патронатом постійної комісії обласної ради, розпочинаємо, відновлюємо акцію «Подаруй селу книгу». Ну, хай буде стара назва, тоді, можливо, хтось згадає. Ось. Але за вашої підтримки, я думаю, що кожен знайде в себе десяток, другий в своїй бібліотеці вдома гарних книг. От, і з задоволенням передасть, хай на селі читають, якщо вони проти будуть. То ми організуємо таку акцію. З задоволенням. Так, ну і працевлаштування, мабуть, ми так помаленьку з усіх боків обстрілюємо оці наші позиції проблемні. Добре розуміючи, що, можливо, це найважче питання, тому що безробіття є високим, показник і в державі, і в області є немаленький. В області багато робиться, щоб ринок праці, як кажуть, був... щоб не було безробіття, принаймні такого масштабу, але тим не менше. Як тут зробити? Тут давайте ви, у вас, як завжди, теж є пропозиції в цьому плані. З цього приводу хочу розказати один випадок.
Я в минулому депутат Львівської міської ради і їздив за межі Львова за гарною водичкою. І по дорозі село, я думаю, так, що село, в село ви село, їздили. Звичайно, там. І по дорозі я зустрів, бачив, іде похилого віку людина. Як оказалося, він вже не такого похилого, було десь йому під 50 років. І він повертався з міста і в своє рідне село. Розговорилися, і оказується, він кожного дня їздить на роботу. На роботу звичайним охоронником. Я в нього питаюся, а як же ж село, там же ж корова, напевно, якесь господарство. Він каже, я все продав. Отримую ніби там декілька тисяч гривень в місті, і мені не треба тої корови, не треба того господарства. Я звертаюсь до тих селян, які розуміють від всю свою відповідальність, і вони не покинули своє господарство, і далі займаються тим, чим займалися їхні предки, які вирощують гарну продукцію, тримають своє господарство. На вас це надія, і я хочу сказати щодо працевлаштування. Я вже казав про пріоритети нашої комісії, і один з пріоритетних напрямків – це інформаційна кампанія щодо згуртування активних селян у кооперативи. Кооперативи існують таким чином, що вони займаються тим, чим і займалися, тільки за рахунок оптимізації процесів. Вони випускають якісну продукцію і фактично стають працівниками на селі, тобто мають роботу офіційно. Тому я вже неоднократно рекламую цю нашу кампанію інформаційну по згуртуванню активних людей в кооперативи, але ми будемо їхати в села і безпосередньо кожному мешканцю пояснювати прерогативи. Вже там на місці, звичайно, безпосередньо. Так. І сподіваємося на вашу підтримку. Пані Ірино, і ви прийшли сюди, маючи ще одну цікаву ідею. Ми всі розуміємо, що не хлібом єдиним, що є багато що будується і стоїть на ентузіазмі, так, на нашому прагненні, на нашому патріотизмі, на щирому патріотизмі. От, але як не крути, без фінансів теж не обійдеться. Так, а фінанси – це податки, тому ви просили, щоб вашу ідею така була можливість озвучити. Я надаю цю можливість от, в плані вашої нової акції, яка називається як? Називається «Заплати налоги, сохрани село». Заплати податки, хочу... збережи село. Збережи село. Я хочу обратитися к нашим депутатам. Многие з вас збирались в районні, в сільські, в обласні совети. І основна наша задача – це пополнення бюджету нашої області. Мы предлагаем мериться не лозунгами, не девизами, за которыми порой не видно депутатов, а именно кто больше привлечет ресурсов именно пополнения бюджета в нашу область. Очень хорошая идея, ведь многие компании зарегистрированы в городе, а эти жители, например, в нашей же области, либо эти жители с наших же сел. Привлечь эти компании, найти этих людей и попросить, чтобы они перенесли регистрацию своих компаний в то же село. Если переносится регистрация компании в село, то, соответственно, пополняется бюджет села. Им ничего это денежное выражение не стоит. А благодаря тому, что есть налоги в селе, налоги будут ремонтироваться, клубы, как мы сегодня говорили, налоги будут ремонтироваться футбольные стадионы, налоги будут ремонтироваться дороги. На самом деле, эта акция, она может дороги быть... Дороги дуже потрібні, бо в селі теж ці дороги розбиті просто вщент там. В багатьох селах, я не кажу про всі, але це дуже слушне зауваження. Так, по соревнованию, хто більше всіх привлече бюджет денег в нашій області. І цю акцію ми назвали «Заплати налоги, сохрани село». Ми маємо ще 1-2 хвилини, тому так вже на сам кінець, пане Максиме, пане Остапе, також підтримайте пані Ірину, голову комісії, от, в нашому проєкті «Допоможе село». Ми будемо всячески сприяти тому, щоб дійсно податки по місцю здійснення діяльності підприємств надходили в місцеві бюджети, саме в ту селищну раду, де відбувається підприємницька діяльність. І тому, що наші ініціативи, які ми будемо започатковувати нашою комісією, будуть підтримані обласною радою, і я думаю, що ми за час дії нашої комісії зробимо все-таки більше для наших мешканців Житомирської області. Поки що дякую до честі комісії, що ви перші,
хто так почав активно от ворушити обласне телебачення, і це дуже добре, бо тому що ми суспільне, а ми говоримо про те, що треба гуртом, усім миром, як кажуть, піднімати село Настап і Настам кінець. Дякую ще раз Василю Миколаївичу за те, що він розуміє наше прагнення, що він розуміє цінність села, цінність тих сільських мешканців, які ще не покинули села свої і залишилися на місцях. Ще раз звертаюся до вас. Є телефон гарячої лінії. Звертайтеся. Ми дослухаємося до кожної проблеми і будемо разом її вирішувати. Дякую. Дякую вам за те, що ви так енергійно продовжуєте вести дуже потрібну державницьку роботу по підтримці, по врятуванню нашого села. Нагадаю, це була передача «Медіаклуб». Допоможіть і ви селу. На все добре. Село ніколи не підводило Україну, не підведе й цього року. Якщо ви працюєте на своїй землі і потребуєте підтримки, поради, захисту, зверніться на гарячу лінію постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин і розвитку села за телефоном 067 235 43 52.